Нардепа Романа Іванісова виключать із фракції «Слуга народу». Про це відповідне рішення заявив її голова Давид Арахамія. Хоча ще по обіді він наполягав, що Іванісов добровільно має скласти мандат. Я нагадаю, раніше у мережі з'явилися документи, які доводять судимість нардепа за зґвалтування неповнолітньої. Зокрема, вирок суду та указ про помилування.